свобода. Ближче, підходимо сюди, не стійте там, ну що ж ви? Значить, шановні друзі, у нас виконавці нашого плавання гімна України трошки перехворіли, але один, бачите, ще здержиться, тримається. Я думаю, що сьогодні вода крещує, вони там вступаються в водосховище нашому хаповському і вилізають. І так, дозвольте мітинг наш на підтримку Євромайдану міста Києва вважати відкритим, а тому запрошую всіх виконати наш державний гімн «Славень Україні» акапельно разом з нами. Не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам браття українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як гроза на сонці. Запануєм їм, браття, у своїй сороці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Дякую. Слово надається голові Нікопольської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександру Градіну. Батьківщина. Доброго дня, захищали так, рівні права були і у громадянина, і в суді, і прокурора. Тобто рівні були, відповідали вони, захищали їх. Саня, включи терці. Зараз вони прийняли такий закон, от, наприклад, перший, без вас, вас посудив. Дали державного адвоката, вам щось присудили там незаконне. У вас залишається одне. Написати плакат, піти додому судді і казати, що він гад там, чи сволоч, він прийняв незаконне рішення. Але вони прийняли інший закон. 7 років за те, що ви будете під його будинком. Якщо збирати інформацію про Беркут, суддів, прокурорів, про членів їх сімей, навіть навіть про їхніх любовників, 6 років. І оце 10 законів таких. От зараз багато людей стоїть у масках. Чому вони стоять? Це спротив тому, що не можна вже в маски, не можна в каски, не можна в камуфляжній формі стояти. Це вже до 3 років. От ви стоїте зараз в маски, бурундучка, 3 роки вас чекає. Я не боюся. Середи вступають в дію ці закони. Вони думають, що ми не будемо збиратись, ми будемо збиратись. Якщо в законі сказано в новому, що не можна більше, ніж 10 чоловік збиратись, ми будемо збиратись по 9 чоловік, по 3 метри група від групи. Це різні будуть заходи, різні. Так що ми знайдемо, як робити, що робити. Не можна під... Сьогодні ми востаннє збираємося під міською, під адміністративною будівлею. Не можна. 3 роки за те, що будемо збиратись біля нього. 3 роки за те, що люди зберуться.
Будемо збиратись напроти, будемо збиратися там на кільці, будемо збиратись в парку. Ми вам встановили пам'ятник жертвам Троїцького повстання 19-го року, коли комуністи там їх розстріляли. Більше тих нічого. Будемо там збиратись. І наше місце буде. Ми будемо заодно вшановувати тих людей. Так що будемо показувати своїми діями, як ми відносимося до цих законів. Кажуть, що треба Захарченка. Санкції, щоб Європа, Америка ввела. Мені здається, що 235 народних депутатів, які проголосували за ці законопроекти, їхні діти навчаються за кордоном, у них є будинки за кордоном, бізнес відпочиває там. Якщо включать проти них санкції, то це і проти членів їх сімей. Їхні діти повинні будуть вернутися сюди, навчатися нашими дітьми, ті ж саме. І жити по наших законах. Тому це буде набагато болючіше, якщо санкції приміняти до них. Дякую. Нормальній державі зустрічатися з бандитом президентом. Я сказав, ми його... Добрий день. Мене звуть Сергій, Всеукраїнська об'єднана «Свобода». По-перше, хотів би поздоровити всіх з Водохрещем, зі святом, поздоровити і побажати всім здоров'я, вам, вашим сім'ям, натхнення, удачі і всього найкраще. Щодо стосовно, що зараз відбувається в Україні, то я б хотів би так це сказати. Зараз бандовлада ця хоче просто закрити всім рота, по-перше. По-друге, щоб ми всі боялися. Всі, щоб не збиралися, всі лякалися всього, що можна, оглядалися. Але ми хочемо сказати ні цій бандовладі. Я думаю, що всі зараз тут і багато наших кабарчан, які навіть тут зараз немає, готові сказати цій банді ні. Так чи ні? Ні! Ні банді, ні поліцейській державі в нашій країні. Ми не хочемо жити в поліцейській державі. Тому я думаю, що вся Україна зараз після цих законів повністю будуть виходити проти цієї влади. Так як це на Майдані в Києві стоять, і зараз це, я думаю, ще більше людей підніметься після цих законів. Так що думаю, що ні поліцейській державі в Україні. Дякую. Шановні Нікополь, сьогодні я, по-перше, вас щиро вітаю з святами. Я думаю, всі ви були на Водохрещі, з водою святою прийшли, яка принесе ваші домівки щастя, добробут, сімейне благополуччя і нашій Україні спокій. Але ж ви розумієте, той спокій дається не так просто. Оті закони, які прийняті, дійсно, це, якщо згадати історію, то це десь 37-й рік. Ви пам'ятаєте, я пам'ятаю, як мої батьки, бабуся, боялися НКВД, то їм і нас заставляють жити в таких умовах, коли ми будемо всього боятися. Але ж у нас вже зовсім інша свідомість. Ми вже бачимо, як живуть інші країни, як живуть в Європі. І ми повинні йти туди, і те, що ми дійсно європейська держава, то ми повинні жити так, як живуть в Європі люди. І не боятися того, що сьогодні дійсно приймається проти людини, проти її свободи, проти її переконання. І розумієте, в нас багато буде ще різних поглядів, але є особливі свята. Це 22 січня буде свято соборності для свободи України, таке свято українське. Влада теж буде святкувати, але ж я думаю, що опозиція і вийде 22 січня на європейську площу, так? Ми там будемо проводити звіти о 16-й годині. Тому ми вас всіх запрошуємо. Комітет, який так породить, називається комітет на Майдані не залежності, не за гроші, як їхній Майдан, а за ідею жити краще, ніж зараз.
влада не в конституційний спосіб прийняла низку законів, більшість з яких має тиск на права народу. Влада настільки вже знахабніла, що не боїться вже нікого, навіть Бога. Але там, перед Богом, всі будуть рівні. І там їм нічого не допоможе. Ні їхні гроші, ні їхні мандати, ні їхні зв'язки. Зараз становище України дуже важке. Якщо ми зараз відступимо, влада зрозуміє те, що вона робить зараз і буде робити надалі. Все буде залишатися безкарно. Лише масовий опір і усунення узурпаторів від влади допоможе нам відновити дію Конституції і захистити український народ від масових репресій. Шановне товариство, ще раз повідомляю, 21 січня о 16 годині «Студентська свобода» буде проводити акцію «Смерть ката», котра присвячена до 90-річчя смерті Леніна. Ця акція буде проходити біля пам'ятника Леніна, який знаходиться навпроти музею. Всі охочі зможуть прийти і висловити ганьбу Леніну та радянській ідеології. Наприкінці я хочу привітати всіх зі святом Хрещенням Господнім. Бажаю вам всього найкращого та віру в перемоги. Бо перемога за нами. Слава Україні! Слава! Значить, слово надається Андрію Богочарову. Ну, нагадую, шановні виступаючі, краткость – сестра таланта. Хтось сказав з великим. Дякую. Христос хрещається, дорогі брати і сестри, в ріці Йордані. Слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорогий мій Нікопольський Майдане, Майдане славно-козацького краю, от скажіть мені, будь ласка, що от мені, законослухняному, безпосередньому, щирому, абсолютно лояльному до всіх законів України громадянина робити? Я хочу здатися. Але я це подивився, я ж у розпачі. Подивився вчора новини по різних українських каналах. Те саме, законослухняні громадські активісти, письменники, митці українські, прийшли до Київського лук'янівського СІЗО в таких самих масках, як... Ну, я дуже люблю оцей образ цього котика. Ну, я дуже люблю свою згадку про дитячі свята, дитячі ранки в садочку. Ну, і не міг я втриматися, щоб не одягтися. І як порядна людина, хочу здатися. Але так само, як в Києві, так і в Нікополі сьогодні тюрма не працює. Уявляю, що мені з вами, що мені робити, скажіть мені, будь ласка. Порадьте мені. Пан Олександр сказав, що нібито зсереди почнуть діяти ці так звані закони. Але знаєте, в чому, як... Ну, таким їхнім трохи жаргоном кажучи, наших можновладців, чого прикол? Факт той, що точну редакцію цих законів вони щось вкинули в інтернет, якісь версії, зокрема на сайті Верховної Ради. Вони оприлюднили якісь номери якихось законопроєктів. Вони до сьогоднішнього дня, навіть вони, включно з Януковичем, не знають точного тексту цих законопроєктів. Вони їх редагувати будуть уже постфактум. Перед тим, як вони нібито всередину будуть опубліковані. Вони самі не знають, що вони наприймали. Дорогі друзі, а тепер якщо серйозно, тепер якщо без жартів. Наївні люди деякі питають, а чи злякаєтесь ви, нікопольські та київські учасники Майдану, з приводу прийняття цих законів? Люди добрі, знову ж таки, я кажу, славному українському місті Одесі. Та не свіжите ви мої тапочки. Про що свідчить? Оце... Про диктатуру так званих, але забули ще про одне безпрецедентний крок нашої влади, можна сказати, це прийняття бюджету на 2014 рік, який теж був прийнятий абсолютно неконституційним, нелегітимним шляхом. Тобто, ви знаєте, що забрали кошти в кого насамперед? В освіти, в охорони здоров'я, в хворих дітей. Забрали, можна сказати, в тих галузей, які на сьогодні, скажу, найбільш страждають. Так? І кому віддали? Віддали на прокуратуру, віддали на Міністерство внутрішніх справ, тобто віддали на силові, віддали на силові структури. Підняттям рук народні депутати від партії регіонів, а також від фракції комуністів, вони також проголосували ще за два ідеологічні закони, про які сьогодні не згадували. Це закон щодо відповідальності за паплюження пам'ятників радянським воїнам, а також щодо заперечення чи виправдання злочинів фашизму. І то нічого, щоб інформування Януковича саме зростаючими темпами насаджує фашизм в Україні. Але воно до сих пір не усвідомлює
і не враховує те, що цей експеримент, він довгочасної перспективи не має в місцевому. Тут вже сказали, кому що там, як там. От, плівок у бік казацтва українського, яке, допустим, я представляю в Нікополі. Заборона носити форму, яка нагадує військову форму, носити інші там обладунки, теж уголовно наказуємо діяння. Я так думаю. Як казали на сході, собака гавкає, а караван іде. Ми будемо йти сміливо, не дивлячись на всі перепони, вперед до світлої мети, яку визнала більшість народу України. Тобто до Європи, до цінності європейських, до правової держави, до розвинутого громадянського суспільства, до верховенства права. До такої держави, в якій не буде політичних в'язнів, тобто нікого не буде сажати за його переконання. До такої держави, в якій кожен громадянин може вільно висказати свою думку з того чи іншого питання. Я думаю, що перемога буде за нами. Слава Україні! Слово надається голові громадян. Є контроль. Я хочу дещо сказати, що Верховна Рада